комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, в ефірі «Тернопільська погода». 20 грудня в світі відзначають чудове свято – День радісної пісні. Цьогоріч свято припадає на понеділок, тому з вечора оберіть трек улюбленого виконавця і використайте його як будильник. Головне, щоб пісня була радісною. Таким чином ви налаштуєтесь на позитивний початок тижня, розімнетесь пританцьовуючи та розбудите своїх сусідів гучними підспівуваннями. Двадцятого грудня по Тернопільській області очікують снігопад. Температура вночі 2-4 градуси нижче нуля. В день 1-2 градуси з позначкою мінус. Тернополі також сніжитиме. Температура вночі 2-3 градуси морозу. В день 1-2 градуси нижче нуля. Будьте здорові, слухайте хорошу музику та не забувайте посміхатись. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».